Міжнародний фестиваль-конкурс «Україна єднає світ. Польська Торун-2022» – такий надпис на нагороді, котру привіз із конкурсу академічний ансамбль дитячої студії «Козаки Поділля». Це особливий приз, розповідає головний балетмейстер та художній керівник дитячої студії «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. Наші дітки, дитяча студія повернулася щойно з Польщі, з міжнародного фестивалю конкурсу «Україна єднає світ». Ми отримали там найвищу нагороду – супер-гран-прі. Було багато учасників з різних країн – Латвії, Литви, Польщі. Ось і нас відзначили як самий найкращий колектив фестивалю. І нагорода від маршала Куявського поморського воєводства – ваучер на суму 100 євро. Сергій Качуринець розповідає, дитяча студія, окрім перемоги, привезла гуманітарну допомогу для військових і тимчасово переміщених осіб. І ось ці 100 євро також діти самі вирішили перерахувати теж на підтримку наших Збройних сил України. Буквально вчора ми вже передали перших 300 кілограм гуманітарної допомоги Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Вихованці ансамблю виступали у різних вікових категоріях. Демонстрували, каже Сергій Качуринець, не тільки культуру України, а й танці Подільського краю. Це гопак наш, це подільський танець кивак, подільський танець краков'як, козацька слава, ми не можемо без неї. Да? І ми, наші діти представили цю хореографічну композицію. Марія Кучер, солістка дитячої студії, розповідає, в ансамблі займається понад 11 років. Дівчина каже, цікаво було познайомитися з танцювальними колективами з різних країн на конкурсі. Були і бальні танці, були діти, які і співали, і грали на різних інструментах, і також були танці інших народів. Коли ми отримували нагороду, нам наголосили на тому, що ми були найяскравішим колективом. У 2022 році Костя Торун, супер-гран-при нашого фестивалю. Я думаю, що ви вже здогадуєтеся, хто це. Козаки Поділля! Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.